«Життєвий шлях у полотнах». Творчу спадщину одного з найяскравіших художників України, представника Закарпатської школи образотворчого мистецтва Золтана Мички, презентували у Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Ми знали Золтана Мичку, тому що я сукласниця його доньки, з якою я до сих пір дружу. І мали дуже гарні про нього спогади, до сих пір маємо. Часто зустрічалися з сім'ями. Вони у нас бували в гостях, ми у нього були в гостях. Маємо його на достояння. На жаль, немає його з нами, але в нашій пам'яті він назавжди. Це класика у відношенні як монументального мистецтва, так і живопису. З тих пленерів, які почалися в 70-х роках, це невзаймована лічність у відображенні того, що він бачив. Але хочу сказати, що він оприділяв наше мистецтво на 25 років вперед. Молоді художники зараз можуть в академії позавидувати, який рівень мистецтва був датований в 70-х роках, 80-х, 90-х роках. Це класична форма Закарпатської школи живопису, трансформована через погляд 21-го століття. «In Memoria 1949-2017». Під такою назвою 28 листопада стартувала виставка пам'яті Золтана Мички. На урочистостях з нагоди її відкриття яблуку ніде впасти. Рідні, друзі, знайомі, колеги по цеху, учні і поціновувачі творчості митця зібралися, аби вшанувати пам'ять художника. Ми були друзі. Не лише художники, не лише... То ми були просто друзі, які жили на цьому світі, які перейшли у той народ наш, закарпатський народ, не як художник, а просто як люди. І почали робити їхню історію. Золі по-своєму, я по-своєму. Золі був настоящий не то не лише художник, а й філософ. У нього був свій стиль, він стиль Мички. Він був реаліст. Він був формаліст, він був експресіоніст, він все незвання дає народного, а іменно народ має тебе, як і Золія. Графіка, модерн, сакральний живопис. 75 робіт у експозиції, які показують різного Золтана Мичку. Ініціювали першу виставку митця в Ужгороді його рідні, а допомогли в організації Закарпатська облдержадміністрація, художній музей імені Бокшая, долучилися також друзі та учні художника. Тато був чудовою людиною, і це знають всі, а особливо як я пишаюся своїм татом. Тато дуже багато часу проводив зі мною, він вчив мене трошки малювати, бачити глибше, дивитися і шукати щось нове в природі. Завжди звертав увагу на людей, які багато працюють. І оця виставка, то я скажу, що то є життя тата, це очі тата, це душа тата, і це його творчий шлях, трансформація. Гори і пленери. Ось яким було життя Золтана Мички, каже його донька. 2-3 дні вдома і гайда у рідні Карпати. Шукав старовинні будівлі, архітектуру, щоб потім відтворити їх у полотнах. Завжди працював з душею. Чимало учнів перейняли досвід художника. Коли є хороший наставник, тоді в житті набагато легше щось придумовувати і самому, тому що є приклад. І крім того, що він був дуже хорошим, у нього дуже було поставлене око на композицію, на колір, дуже прекрасний рисувальщик був. Ознайомитися зі спадщиною митця можна буде до 15 грудня. Стільки триватиме виставка пам'яті Золтана Мички.